правильно тут звучала ця тема. Ми маємо сьогодні ухвалити новий закон про НКРЕКП, зробити його роботу максимально прозорою, публічною, для того, аби кожну копійку можна було зрозуміти, що за тарифи нараховані. Тому що саме цей орган сьогодні відповідає за формування тарифів. Наступна тема, яка є так само одним із пріоритетів, ми маємо прискорити ухвалення пакету законів про поліцію, про нову українську міліцію з тим, аби люди відчули безпосередньо зміну в системі правоохоронних органів України, що міліція нарешті почала працювати на український народ, а не обслуговувати чиїсь інтереси. Тому нам необхідно якомога швидше, ми просимо і комітет, і колег по з більшості, якомога швидше цей пакет законопроєктів із 5 прискорити їхній розгляд. Наступне питання теж дуже принципове. Наближаються місцеві вибори. Ми досі з вами не почали реальну реформу виборчої системи. В нас в коаліційній угоді записана норма. Ми обіцяли це людям про вибори по відкритим спискам. І ми маємо ці вибори забезпечити. І останнє. Ви знаєте, що в нас тут з цієї трибуни неодноразово лунали звинувачення у корупції. Очевидно, що на ці звинувачення треба давати відповідь. Ми просимо робочу групу, яка була створена в парламенті, в п'ятницю прозвітувати про результати її роботи і чесно назвати, які факти були виявлені робочою групою. Так само ми просимо Генеральну прокуратуру підготуватися Генерального прокурора зі звітом, що безпосередньо зробила Генеральна прокуратура, які факти з'ясовані по корупції. І по корупції в тому числі і попередньої влади. Нам були обіцяні подання про зняття депутатської недоторканності. Хочемо нарешті почути прізвища і конкретні справи. Дякую.